би повідомити, що завтра в стінах парламенту буде розглядатися в другому читанні законопроект номер 2835, який називається «Щодо здешевлення тарифів на газ для населення», але є не що іншим, як повернення пільг для олігархів, які наживалися 24 роки на ринку газу. Законопроектом передбачається знищення ренти на газ для всіх підприємств, включаючи «Укргазвидобування». Але ці 70% ренти, які були в урядовому законопроєкті, яким цим законопроєктом хочуть знімати, це є ті 7 мільярдів гривень, які зараз будуть направлені на виплату субсидій нашим громадянам. До речі, хочу зауважити, що такі ренти і реформи ринку газу були погодені спільним меморандумом з МВФ, який підписав і президент, і прем'єр. Тому ми вважаємо, що якщо буде завтра прийняття цього законопроекту, це крок назад на боротьбі з газовими олігархами. Я ще раз хочу напомнити, що совместно з Міністерством фінансів, совместно з групою іноземних експертів, яку возглавляв Карлос Паскуаль, у нас був розроблен взвішений, збалансований законопроект 2352А, в якому учтені інтереси всіх учасників газового ринку, інтереси государства. Это сбалансированный законопроект, который надо взять за основу, который надо защищать и который надо принимать.